Ми у відповіді за тих, кого приручили. Від початку повномасштабної війни Росії проти України тисячі домашніх улюбленців залишились без даху над головою. З перших днів війни в одеському зоопарку приймають тварин, господарі яких залишають нашу країну чи їдуть її боронити. У звіринці наголошують за будь-яких умов не покидати малих друзів на призволяще. Директор одеського зоопарку каже, що у закладі готові тимчасово прийняти певну кількість екзотичних домашніх улюбленців. Одесити, які екстрено евакуйовуються, можуть залишити плазунів, папуг, декоративних і хижих птахів. Також приймають кроликів, хом'яків, щурів та морських свинок. З перших днів війни наші земляки принесли майже 500 маленьких друзів. Частині з них вже знайшли новий дім. Мы приняли за вот это все время почти 500 экземпляров животных, полтысячи животных. Есть люди, которые говорят, мы вернемся за своими питомцами, есть, говорят, которые мы их уже забирать не будем. Мы наладили такой встречный поток, чтобы не утонуть в этом огромном количестве животных. К нам обращаются одесситы, которые не собираются уезжать, и мы уже им в их дома отдаем этих животных, тех, которых можно насовсем, а тех, которых будут отбирать на время. Вот, и тоже больше половины, наверное, вот тех принесенных мы раздали одесситам, за это им огромное спасибо, потому что это уже нас разгружает. Домашніх улюбленців приймають цілодобово. Бажано, щоб із твариною, яку господарі хочуть залишити, була її клітка та невеликий запас кормів. Жодних грошей нести не потрібно. Співробітниця звіринцю каже, що майже усі гризуни від зміни житла перші дні відчували стрес. Однак зараз вже адаптувалися, мають гарний апетит та настрій. Додає, що, звісно, жодне прощання з улюбленцями без сліз не обійшлося. В перші дні це був хаос, тому що ніхто не знав, що робити, куди їхати, і тваринок приносили просто масово. Вони прощалися, багато батьків приносили зранку тварин, для того, щоб їх діти, які сплять, не бачили, що тваринку віддали. І це було дуже душероздираюче. Ці історії не можна спостерігати спокійно, тому що кожен прив'язався до навіть самого найменшого там якогось ховрашка чи маленького хом'ячка. Це важка ситуація для кожного. Ось, наприклад, сім'я шиншил у повному складі. Ці пухнасті друзі знаходяться на перетримці та чекають на своїх господарів, які обов'язково за ними повернуться. До того ж, власники так хвилювалися, що навіть зробили біографію кожній шиншил, аби співробітникам звіринцю було легше за ними стежити. Люди, які потурбувалися не тільки про те, щоб комфортно нам принести своїх тваринок, і вони тут жили з гарною їжею, з зручною кліткою, але і для допомоги нам написали ось таку записку, в якій розписали, кого вони саме принесли, як звуть цих тваринок, що вони люблять. І навіть у деяких із цих шиншил є такі особливості зовнішні. Наприклад, є така мама у нас, її звуть Ема, в неї трошки хвора ніжка. І це також сказали люди, щоб ми знали, що якщо вона буде там прихрамувати, бо будемо бачити, що щось з нею не так, що це нормально, щоб ми не турбувалися і не звертали на це увагу. В одеському зоопарку нагадують, що зараз через кордон продовжують пропускати тварин без документів. Тому зоопарк приймає лише тих, кого господарі справді не можуть взяти із собою. На жаль, одеський зоопарк не має жодної можливості приймати на утримання домашніх котів та собак. В перші ж дні війни, коли ми побачили, що велике кількість людей виїжджає из Одессы, и у них это огромная проблема, домашние питомцы. Мы вышли с такой инициативой. Мы не можем, к сожалению, брать кошек и собак, потому что мы не сможем справиться с их содержанием. Но мы берем большое количество самых разных домашних питомцев, начиная от черепах, там, змей, хамелеонов,
Ну и большое количество птиц, попугаев различных и различные грызуны. Постійні мешканці Одеського зоопарку, за словами адміністрації, почувають себе добре і забезпечені всім необхідним. До того ж, одесити допомагають всім, чим можуть. Продовжується збір коштів для підтримки звіринця. Вже вдалося зібрати 1 мільйон гривень. Реквізити для благодійного внеску ви бачите на екрані. За словами Ігоря Білякова, допомога для зоопарку надходить не тільки від наших земляків, але й за кордону. Зоопарки Праги, Варшави, Берліну і Талліну передали різноманітні корми та медикаменти. Крім того, трудовий колектив закладу перебуває на робочих місцях та забезпечує функціонування звіринцю. Евакуація тварин у разі ескалації ситуації в регіоні обговорювалась, однак вирішили, що у закладі диким тваринам буде безпечніше. Ми з нашими колегами, ну, вже в зоопарковому сообществі, дуже подробно обсуждали целесообразность и возможность эвакуации из зоопарков во время войны. Мы рассматривали все аспекты, так сказать, все риски. И пришли к выводу, что наша задача сохранить наших животных, наша задача сохранить жизни наших питомцев. И мы для этого все стараемся сделать. То на сегодняшний день в реальных условиях сегодняшнего вот мира самое безопасное место для питомцев Одесского зоопарка – это Одесский зоопарк. Перед обличчям війни наші малі друзі зовсім беззахисні. Тому сьогодні вкрай важливо приділити їм досить уваги та турботи, що й роблять співробітники Одеського зоопарку. А екзотичні домашні улюбленці, що не змогли поїхати зі своїми господарями, продовжують віддано на них чекати. Вони точно знають, що до них повернуться. І все знову буде добре. Василь Базавло, Костянтин Нещерет, телеканал «Репортер».